П'ятий канал. І з нами на зв'язку Валерій Чалий, дипломат, політик. Пане Валерію, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Давайте почнемо з сьогоднішніх перемовин. Сьогодні зустрічалися в турецькому місті Анталія міністри закордонних справ України та Росії Дмитро Кулеба, Сергій Лавров. Ну, власне, практично немає результатів цих перемов. На вашу думку, взагалі Україна повинна йти на такі перемови? І постійно мусується тема про перемови на найвищому рівні, тобто президенти України та Росії. Українському президенту є про що говорити з російським? І чи є, власне, російському що запропонувати, на вашу думку? Стосовно переговорів, які відбуваються під час війни, то такі переговори можуть бути. Це практика багатьох воєн. Але конкретно в цьому випадку вийшло так, що ми не отримали нічого, а загарбник, ворог взагалі сказав, уявіть собі, що він на Україну не нападав, це перше. А по-друге, що міністр, послідовник Молотова-Рібентропа взагалі не буде обговорювати питання припинення вогню. Тобто, ну, вийшло, що цей раунд, він впусту. Єдине, що використала російська сторона для своєї інформаційної війни по повній програмі. Моніторинг іноземних ЗМІ показує, що вони це використали максимально. Тому я вважаю, наші хай вирішують, і просто скажу свою думку, яку я абсолютно не тиснув, вони мають більше інформації, але я вважаю, що на цьому такий тип переговорів оцим от підсанкційним громадянином Росії треба припиняти. На такий випадок робити посередника, так як ми розірвали дипвідносини, хай там займаються через посередника, гуманітарні питання, інші, якщо я не хочу це обговорювати. А в принципі припинити будь-яку можливість їм використовувати цей майданчик суто для пропаганди. Не треба створювати терористам майданчики для пропаганди. Той варіант переговорів, який принесе результат, він, я думаю, може бути за участю президента, але просто зараз він не на часі, бо інша сторона за перебріком, ну, вони, по суті, злочинці, і вони хочуть все-таки знищити Україну. Поки вони ще це хочуть робити, і кількість ресурсів знищуються, їх танки, їх літаки, постійно їх вертольоти, але вони ще щось мають. От поки вони ще щось мають, вони будуть наступати. З моменту, коли контрнаступ почнеться української армії, тоді вони самі попросять цих переговорів. Пане Валерію, і от, власне, сьогодні дуже важливою темою перемов був Маріуполь, тому що, насправді, це біль всієї України. Запрацювали гуманітарні коридори, слава Богу, всюди, крім Маріуполя. А там, насправді, жахлива ситуація і гуманітарна, і я вже мовчу з точки зору обстрілів, загиблих. Тобто, людей потрібно забирати, евакуйовувати, ховати, зрештою. На вашу думку, хто у світі, яка країна чи спільнота країн здатна вплинути на Росію, на Путіна, на Лаврова, який сьогодні, до речі, визнав, власне, що вони обстріляли пологову лікарню, але настільки цинічно визнав, тому що сказав, що там наче як штаб Азову знаходиться, що називається, ну, це просто абсолютно цинічна історія була. Яка країна здатна вплинути на Росію, щоб вони дали можливість гуманітарного коридору з Маріуполя, на вашу думку, чи взагалі це можливо? Стосовно цього випадку, ви праві, що Лавров зафіксував мету і ціль удару по пологовому будинку. Це прозвучало на весь світ. В цьому плані він підписав собі як співучасник приговор на майбутнє. Уявіть собі, от моніторинг зараз російських ЗМІ показує, що вони зараз кажуть. Вони кажуть, що це фейк, який створила українська сторона шляхом підриву двох якихось взривів. Там, ви розумієте, у них горить просто. Все зграє, тому що вони перелякались, тому що це злочин проти людяності, і це ж нікому ну, не забудуть. Тому у Лаврова тряслись руки, коли він про це говорив. Але чого він так ляпнув, я не знаю. Ну, він собі підписав приговор на майбутнє. Його знайдуть в майбутньому. Тому небезпечно наступне. Розумієте, вони роблять це так, намагаються прикрити ці злочини гебельсовською пропагандою. Коли ви мене питаєте, хто може на них вплинуть може тільки контрнаступ і розблокування з боку наших збройних сил.
Ніхто більше на них не вплине. Тобто такі реалії. Але вирогідність розблокування саме через контрнаступ, військову операцію у нас є. Тому я думаю, що це просто питання часу. Стосовно страждань людей. Ясно, що маріупольці стоять героїчно. І ясно, що для росіян це принципово. Це і помста, це і стратегічне місто. Але я впевнений, що в принципі у нас, ще раз кажу, є можливості припинити ці всі речі, які кояться. А очікувати від цих злочинців, що вони підуть на якісь гуманітарні речі, ну слухайте, хіба що їм, можливо, вже... Навіть Китай вони здивували, і Сі Цзіньпінь позвонить, чи там міністр закордонних справ скаже, ви що? Що ви робите? Це перевершило всі диктаторські країни світу. Там бачить Китай близько Північну Корею, так що вже Росія, по-моєму, вийшла і по санкціям далі Ірану, а по і Північної Кореї, а по таким от замашкам диктаторським вже прямо всіх випередило дуже далеко. Вони, я вам скажу, думають, що вони ізолюються від світу і сховаються. І тому, от, коли роблять такі злочини, що небезпечно? Я вам скажу одну річ. Це просто не для того, щоб там говорити, там когось лякати і так далі. Ну, я думаю, що вони реально готують знову такий самий серйозний злочин уже з аміаком, фактично з хімічною зброєю. І зараз всі країни світу і розвідка дуже занепокоєні цим, тому що, ну, по суті, вони анонсують зараз, що це українське постановочне знов буде, уявіть собі, знов. Тобто оце от в Маріуполі постановочне, це ми зробили, да? І наступне буде таке саме. Тут треба бути дуже уважними, тому що ці покидьки на зараз на все можуть піти. Тому що наша армія їх б'є, нищить, трощить, і тому вони вже можуть піти до останніх якихось дій. Вони, очевидно, бачать, що вже близько контрнаступ України. Пане Валерію, ви згадали Китай. От зараз, до речі, Китай. Яку цікаву він гру веде? По-перше, сьогодні Китай офіційно відмовив Росії в постачанні авіазапчастин. І Китай офіційно визнав, що Росія веде війну проти України. Вперше. На вашу думку, взагалі, Китай буде відігравати якусь роль в цій війні? І яку позицію зараз зайняла ця країна? Якщо сказати так коротко, то ясно, після візиту Путіна там з візитом Пекін Сі Цзіньпінем, вони, звісно, говорили про багато речей, але мені здається, Путін підставив серйозно, тому що те, що відбулось, мабуть, і Сі Цзіньпіня просто вразило. Тому баланс потроху, він якраз іде в таку більш нейтральну позицію, бо раніше Китай був більше проросійським, чим там умовно про українським чи про західним. Але зараз це сторкнулося російське взагалі цей абсурд, який вони роблять в світі. Це ж вони не проти України тепер уже. Вони і по Китаю вже б'ють, тому що фактично енергоресурси, ціни, на що пішли все-таки деякі країни, на ембарго по нафті, тобто вони б'ють і по Китаю. Тому вони замислились про свої інтереси. З одного боку, їм хочеться швидко взяти Росію, бо вона вже на одному коліні там або вже і на друге опускається перед Китаєм. Дуже-дуже заманлива річ. Чому? Тому що сьогодні, знаєте, що відбулося? Сьогодні, ну, рішення може завтра оформлять Росії. Відбулось повернення до 1917 року. Націоналізація іноземних компаній. Тобто, були якісь коливання, там якісь міністри хотіли щось сказати, але цей навіжений сказав, ніяких розмов, жорстко і націоналізувати. Розумієте, що відбулося? Тобто, завтра вони, якщо підпишуть це рішення, це буде взагалі не Радянський Союз, ну, це буде ще далі. І тому Китай міг би за безцінь скупити це все. І «Газпром», і «Роснефть», і все, що завгодно скупить. Але Китай, він все-таки хоче діяти глобально. І не хоче, в них свій шлях, вони хочуть скористати ситуацію, але не побити горщики з всіма країнами світу. Тому і роль Китаю тут зростає прямо по дням. І у Китаю є можливості вплинути насправді. Я дуже сподіваюся, що вони, спираючись на свої інтереси національні, не тільки поміняють отак риторику, але будуть діяти вже.
І про санкції. От деякі країни не готові, скажімо так, йти далі, хоча нам кажуть, що готують новий пакет санкцій проти Росії, але дивіться, деякі країни не готові відключати Сбербанк російський від SWIFT. Та? Але особисто, що мене вразило? От насправді, що дуже сильно б'є, як на мене, там, по Путіну, по його оточенню, це особисте. Та? І навіть там не те, що забирають яхти, заморожують будинки. А от кілька днів тому в Інстаграмі з'явилися історії сина Дмитра Піскова, який розгулював по Парижу. Поки от, власне, розривають контракти з багатьма російськими там співаками, національні опери, все, діти тих злочинців, які, власне, і віддають накази, які причетні до вбивств в Україні, вони вчаться в Європі, розгулюють Європою. Пане Валерію, на вашу думку, якби, власне, бити, скажімо так, по сім'ям оцих підсанкційних політиків, це до них би дійшло? І чому, власне, цього не робиться? Дивіться, тут, якщо ми говоримо якісь, ну, натякаємо там про дітей злочинців, то це неправильно орієнтувати якісь до них ставлення. Ні. Ми говоримо про інше, що вони з якимось чином там живуть. Є власність за кордоном, да, у цих. І вона, ясно, що накрадена. Тобто, отут от питання, це рух, це йде стосовно власності. Є, в принципі, такі рішення, є і інші рішення, але це не про фізичний якийсь там вплив. Ні, це про відмиті ці корупційні кошти, які йдуть на війну. І то оце треба пресікати. Тут по цим питанням працюють зараз. Але я не вважаю, що це ключове. Ключове все-таки, коли в Росії зникнуть з полиць просто основні товари. Сьогодні розібрали дефіцит гречки і цукру. Прямо сьогодні. Немає постачання. Все. А от що буде через тиждень, через два, що залишиться на полицях, подивимося. Тому що у них нема чим замістити деякі товари. Вони там щоки надувають, що вони все своє постворюють і так далі. Але це все неправда. Сьогодні дуже всі нервували, тому що вони прекрасно розуміють, що будь-яке там обдурювання росіян, це якийсь час просто може тривати, не більше того. Тому от коли дефіцит товарів буде, крім інфляції, тоді я думаю, що це буде сильно бити по країні, а відповідно і по настроям. І ви розумієте, вони вже, ну ті, що там оця кліка вся, яка зібралась, вони ж готувалися до цього. Вони ж війну спланували проти України. Тому вони прикрились досить добре. Бункери побудували, палаци. У них це все є, у них все запаковано. Тому тут не сильно їх зараз, да, це боляче б'є там, обрізають їм можливості інші. Довгостроковому плані, да. Але ж вони чого думають? Уявіть собі, що вони думають. Вони думають, що вони знищать Україну, і відкритим текстом це кажуть. А через півроку-рік всі забудуть про це. От їх наміри. Тобто вони вважають, що світ цинічний, світ не стане на захист України, ну, дивуються, як це все-таки відбувається, але були впевнені, що це просто забудеться через деякий час. Як кажуть, треба перетерпіти. От пам'ятаєте, як були часи в Росії? Тобто, я думаю, що ми побачимо дуже багато здивувань в найближчі тижні, і це вплине на ситуацію абсолютно точно. Ну і дефолт. Дефолт там вже хай чекають гості. Пане Валерію, дуже вам дякую. Валерій Чалий, дипломат-політик, був з нами.